Олексо Стефанович Крути. Ця коротесенька композиція складається з одного вірша і однієї пісні. Вірш написав поет празької школи Олексо Стефанович. Пісня була створена на вірш поета-дивізійника Богдана Бори. Музику написав композитор Леонід Вербицький. Вірш називається «Крути». В мороці неладу, в пітьмі під лот, ваші пісні молодечі, льот ваш орлиний, нестримливий льот, льот крізь вітри і хуртечі. Що там, що вперше з рушницею ти? Що там, що тому 15? Так хороше вам на ворога йти, співом гучним захлинаться. Хай вам вітри вибігають на шлях, просять вернути, голосять, щоб наша доля лунає в полях, щоб краще в світі жилося. Хай ще зловісніше тьмариться рань, голови юні, тим вище, як на параду йдете ви на брань, в простори гроз, як на грище. Стрінулись, казять ворожою злість ваші розгукані стріли. З місця кинулися взмість ваші скоростріли. Лавами ворог, ось кинувся він, котить на ваші окопи. О, вже не лежачи, і не з колін лити крицеві окропи. Виросли враз ви, немов на наказ. Тільки чому це, орлята? Тільки чому ця тривога у вас? Чом заніміла гармата? Чом це, що друга рушниця німа? Голосу бракло у зброї. Дайте набоїв! Набоїв нема. В полі далеко набої. Сталі не стало. Зостався кристаль. Як з кристалем проти сталі? Люто співає ворожа сталь. Б'є, розбиває кристалі. Сніже. В нього нема голови, нащо йому підголов'я? Як захлиналися співами ви, так захлинулися кров'ю. О, ви уміли за неї лягти, мужньо лягти і діточо. Вміли холодною млу пропекти жаром багряних сорочок. Ваша загуба за весну ясну, ваші зарубані весни, громом внімоти байдужжя і сну, криком кривавим воскресни. Світять нам ваші невгасні сонця, дзвонять серця ваші вічні, ваші квітневі, травневі серця. Квітні посічені в січні, у клекотінні святі корогви, клекоту повні прапори. Ми під кипінням їх радо, як ви, в зоряні рушим простори. Радо насурний задуднемо зов, ми на шляху грозовому, тому крутому, що з крутів прийшов, непереможному тому. І коли кинем на ворога час, не загладимо і скрути. Знає він добре, провіщо для нас, крикнули кров'ю крути. Вірю у силу твою, Україно. Вірю, що кат не поборить тебе. Вірю й дивлюся в майбутнє спокійно, наче у небо ясне й голубе. Вірю, до стіп не поклонися хану,
ласки у нього не будеш благать. Ні, Україно, в добу полум'яну, в тебе пощади благатиме кат. Вірю, що ти крізь пожар і крізь попіл кроком вимірюєш путь до мети. Знаю і вірю, в останнім окопі будеш над катом вершителем ти. Вірю в безсмертність твою, Україно, знаю, дорога народу ясна. Вірю і дивлюся майбутнє спокійно, жду одержимо воскресного дня. Вірю і дивлюся майбутнє спокійно, жду одержимо воскресного дня.